5 зафіксованих порушень тиші закладами Дніпра за місяць. Інспекція з питань благоустрою перевірила 16 кафе та нічних клубів за скаргами містян на шум, який не відповідає санітарним нормам. Комісія, у складі якої інспекція з питань благоустрою, представники Дніпропетровського обласного лабораторного центру та Національної поліції, склала 5 протоколів про адміністративне правопорушення. Друге зауваження коштує ще й вилучення джерела шуму, звуковідтворювальної апаратури, інструментів тощо. Звертатися щодо порушень можна з 9 до 18 години за телефоном 756-98-86 або на гарячу лінію міського голови. Заклади, на які найбільше до інспекції надійшло скарг, а саме кафе «The Rooms», барикадна вулиця, на барикадній бар «Четверги», дискотека «Криша», там була конфіскована музична апаратура. Перевірено також було Січеславська набережна, кафе «Панда», теж зафіксовано перевищення рівня шуму, проспект Дмитра Яворницького, 22, ресторан «Сафарі» і Січеславська набережна, 47, де кафе «Кристал», теж зафіксовано перевищення рівня шуму.